Добрий день. Сьогодні ми завітали до Анастасії Дорошенко, яка є начальником відділу земельних відносин та комунальної власності Визиївської сільської ради. Вітаю. Доброго дня. Анастасія Олександрівна, чим займається відділ, який ви очолюєте? В короткій назві відділ земельних відносин та комунальної власності. Дуже багато повноважень, таких, що не входять до цієї назви, а саме земельні відносини, вся комунальна власність, яка розташована на території Визирської громади. А також створено відділ містобудування архітектури, але немає архітектора. Цією роботою займається наш відділ. Всі детальні плани території, генеральні плани території, вся підготовка і впровадження йде саме відділом. І також ми приймаємо участь при розробці проєктної документації, спорткомплекси, стадіони, парки, в'їзні знаки. Ну, декілька слів про земельні відносини, чому вони сьогодні ось так головні у нашій програмі. Тому що держава пішла на зустріч громадам і передає землі, які землі належать до громади, що готові будете прийняти. З початку створення громади на першій сесії Олегом Джуберовичем було ініційовано питання щодо передачі земель державної власності, саме щоб Визирською сільською радою було почато цю процедуру. На протязі року ми дуже плідно співпрацювали із геокадастром і вели переписку з ними, і їздили до Києва, до Держгеокадастру України. Всі чекали, що от-от нам передадуть, але цього не перешкодило. І завдяки указу президента від 15 жовтня 2020 року щодо прискорення процедури передачі, Держгеокадастр в областях діждалися виборів і наразі провели повністю інвентаризацію земель державної власності сільськогосподарського призначення, проводять формування актів прямо передачі і до кінця року ми плануємо вже їх підписати і почати реєстрацію за комунальною власністю. Тобто у власності громади повинні бути землі, на яких розташовані населені пункти, що є у межах громади, для того, щоб громада сама розпоряджувалася своїм майном? Ну, громада і зараз розпоряджається землями, які розташовані в межах населених пунктів. Це стосується саме земель сільськогосподарського призначення, якими до цих пір розпоряджалося головне управління Держгеокадастру в Одеській області. Вони розпоряджалися землями і садоводчих товариств, які в нас на території, і в Зирці вони розташовані, і в Люболі, і в Кордоні. Ці землі нам передають і також ті землі, які не були розпайовані і не війшли до колективної власності, так званої, якою ми вже розпоряджаємося. Дуже багато земель, це близько 2000 гектар, десь 80% земель просто в запасі. Тобто це без визначення цільового призначення, без визначення категорії. І ми маємо змогу розробляти містобудівну документацію, генеральні плани, вже після того, як нам передадуть ці землі, з урахуванням того, що ми можемо там не тільки проводити і передавати у користування під сільгоспвиробництво, але й розташовувати об'єкти, які потрібні громаді. Взагалом, ось ця передача земель, вона що дасть громаді? Як збагатить громаду і збільшити тих, хто в них живе? Збільшити ресурс земель. У нас не так багато вільних земельних ділянок, на яких можна щось робити. В основному ці земельні ділянки розпайовані або вже передані у власність чи користування. І десь там розігнатися, щось зробити дуже важко. Треба і проводити процедуру чи викупу у власника земельної ділянки. І не завжди це виходить. Тобто ну, воно дає багатий ресурс нам. І можливість щось зробити краще. Я знаю, що у вас є вже цифри, скільки земель буде вже у громаді. Була у відділі у Лиманському районі головного управління Держгеокадастру в Одеській області і виписали цифри. Визирка, Першотравневе та Любопіль. З цих земельних ділянок ми можемо отримати 39 ділянок площею 1559 гектар. Далі в нас йде Кордон, 10 земельних ділянок, 117 гектар. Дмитровка, 12 ділянок, 172 гектари. І Калинівка, 24 ділянки, 243 гектари. Там нам передають не тільки вільні землі, але ще там є декілька договорів, з якими було укладено на підставі аукціону договори оренди з підприємствами під сільгоспвиробництво. Всі такі теж є. А які ось такі плани, щоб ці землі
найбільшу користь приносили громаді? Ну, по-перше, ми їх приймаємо, потім розробляємо генеральні плани з урахуванням того, що ми розширимо межі і включимо їх в межі населеного пункту. І будемо вивчати територію, вивчати, що людям потрібно. Саме в генеральних планах йде закладка ділянок під майбутній вид використання її. Тобто генеральний план визначає майбутній вид використання земельної ділянки. У генплані ми промальовуємо це, розташовуємо, вивчаємо, як воно розташоване в межах села, чи буде це удобно людям. І після затвердження йде процедура відведення саме під цей вид використання і на подальше будівництво. Земельні питання – це завжди ось такі питання, які зв'язані там з якимись там корупційними схемами. Як ви плануєте зробити так, щоб не допустити ось таких підходів у громаді, щоб все було прозоро по використанню цих земель, щоб все було зрозуміло? У нас на протязі 5 років так все прозоро. Я працюю. Люди приходили, ми їх консультуємо, розказуємо, що потрібно робити, але вибір розробника ми їм не намікаємо. Є сайт, на цьому сайті є 200 підприємств, які цим займаються. Ви йдете, вибираєте, які вам підходить. У нас немає затримання у вивченні матеріалів, які надходять до сільської ради на сесію. Тобто людина, якщо подала заяву, вона терміном 30 днів повинна бути розглянута. Іноді під це і проводяться сесії. Тобто я бачу, що в мене вже скоро будуть прострочки, тому назначаємо сесію, проводимо, і люди довольні. Тобто перспектива розвитку у громаді ще і за рахунок ось цих земель, які з'являться? Так, ми дуже їх чекали. І Олегом Джаберовичем не раз це було наголошено, що потрібно, але в зв'язку з тим, що Київ не приймав це рішення, вони чекали на сесію, коли всі громади сформуються, і тоді вже передавати. А зараз яка процедура? Процедура передачі? Головне управління сформувало вже ці земельні ділянки, вони вже є, є кадастрові номери. Вони зараз зроблять акти, скоріш за все, будемо їхати туди і підписувати на місці акти прямої передачі, забрати витяги з Державного земельного кадастру. І завдяки тому, що в нас на місці вже є реєстратори і ЦНАП, ну, нікуди не треба їхати. Тобто всі ці 200 ділянок ми зареєструємо тут в Зарізькій сільській раді. Я думаю, що ми встигнемо це зробити до Нового року. І враховуючи те, що наразі розробляються генеральні плани і Першотравневого, і Міщанки, і Нової Ольшанки, і дуже багато земель саме на території Першотравневої, бувшої сільської ради, то ми їх включимо, розширимо межі і до Нового року затвердимо генеральні плани вже з урахуванням нових земель. А як складаються стосунки і у вас особисто, як у начальника відділу земельних відносин і комунальної власності, з депутатським корпусом? О, зараз обраний новий депутатський корпус. Які традиції вже склалися у громаді? Робота дійсно конструктивна. Депутатський корпус дуже професійний. Та комісія депутатська, яка допомагає чи контролює відділ земельні всі ресурси, головою якої є Віталій Котвицький, він дуже допомагає. На протязі 5 років десь якісь питання, десь щось там незрозуміло. Ми сідаємо, вирішуємо і вже готовим рішенням, правильним, законним, йдемо на сесію. Допомога дуже багато від Віталія Білославовича саме. Тобто конструктивну роботу ви бачите і попереду? Так, і в будівництві, якщо є питання. Наразі от розроблялися проекти спорткомплексу, стадіону, парку. Збираємося з Віталієм Белиславовичем, дивимося, там щось не так, треба щось виправити, тому що він професіонал в цій сфері. Чи є серед земель, які будуть підпорядковані громаді, землі ну, ось такого курортного призначення? Так, в нас балка наша, яка розрізає село на 2 частини зірку. На ній проєктується парк. Дуже гарна зона з багатою кількістю об'єктів рекреаційних. Це ініціатива Віталія Олеговича Кутталадзе. Проєкт готовий. Чекаємо на проведення експертизи. І земельна ділянка також відводиться під землі рекреації. Там гарна робота була проведена розробниками. Цей парк не тільки розрахований на прогулянки, але й на міні-спортивну діяльність. Також і стадіон у нас великий, він підпадає під розмір УЄФА. А ось на березі лиману, чи плануються якісь бази відпочинку, чи розвиток ось цих територій? Є деякі ідеї, але зараз потрібно вирішити питання щодо затвердження
проєкту встановлення водоохоронної зони, яке вже було розроблено на замовлення районної адміністрації Лиманської. І наразі проходить процедура погодження в екології. І це вже триває десь років 2-3. Тобто екологія не погоджує. Тільки екологія погодить, проєкт затвердиться, і Держгеокадастр нам докине ці землі, які саме на березі знаходяться. Якраз із депутатом Котвицьким декілька місяців тому говорили, що є ось такі роботи, які бачать мешканці громади, а є такі підготовчі роботи, які дуже важливі, без яких неможливо рухатися далі. Скритими роботами, які підготовчі, які дійсно ніхто не бачить. Всі проекти, які наразі розроблені, вони потребують проведення експертизи. А на наступний рік заплановані кошти для розроблення робочої документації, без якої неможливо будівництво об'єктів. Я думаю, з середини наступного року вже можна починати процедуру об'яви тендерів на вибір підрядника для виконання будівельних робіт. Спорткомплекс, стадіон, парк. В цьому році ми плануємо почати будівництво в'їзного знаку при в'їзді до села Визирка. Також вже ці документи готові. Проводиться вибір підрядника за тендерною процедурою. Наразі ведуться роботи щодо вже закінчення процедури оформлення документації на будівництво мосту пішохідного в селі Визирка. Я думаю, що в кінці цього року, в началі наступного, ми заключимо договір з підрядником на виконання будівельних робіт. Також люди цього чекали дуже багато. По Любополь, перша тренева, там нових об'єктів не будується, проводиться реконструкція вже існуючих. Там дуже багато зроблено завдяки голові сільської ради, і дитячі садки, і школи, і дороги, і вуличне освітлення. Завдяки ньому це все так швидко робилося. Він ініціював це питання. Тобто ми можемо сказати, що справ у вашому відділі на наступний рік дуже багато. Те, чим я займаюся, мені допомагає ще писати дисертацію. Розвиток громади і розробка містобудівної документації – це саме моя тема в Інституті проблем ринку економіко-екологічних досліджень. Тому і робота, і навчання, воно друг другу допомагає. Дякую за участь у програмі. Сьогодні Анастасія Дорошенко, начальник відділу земельних відносин і комунальної власності, була нашою співрозмовницею. Дякую за участь у програмі. Успіхів!